доброго ранку. Тішимося, що ви далі з нами. Нам це дуже приємно. Якщо ви нас вімкнули, значить у вас гарний настрій і ви хочете гарних вихідних. А у нас сьогодні гарні гості для того, щоб ваші вихідні були, знаєте, максимально організованими і ви знали, що вам робити на наступному тижні. Так, отже, у нас сьогодні у студії молоді, талановиті, креативні, яскраві молоді люди. Це є Яна Руденко, а також Тарас Паславський. Вони є організаторами YouSpeak Forum, який буде проходити вже найближчими днями у місті Лева. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Розповідайте, що ви таке організовуєте, з ким ви це організовуєте і для чого? Ми організовуємо YouSpeak Forum Львів. Це конференція, яка направлена на розвиток професійних навичок, на розвиток підприємницького духу серед молоді через ознайомлення молоді з трьома секторами – з громадським сектором, державним сектором і бізнес-сектором, через воркшопи, кейси, такі надихаючі виступи. От, наскільки мені відомо, цей YouSpeak Forum, він відбувається по всьому світу і вже третій рік поспіль. І я так зрозумів, ви хочете започаткувати це у Львові. Чому саме виникла у вас така ідея от почати це у Львові? Це виникло тому, що я стала віце-президентом професійним з приводу саме от організації самих таких екстернал-заходів. І в мене відразу захотілося щось таке грандіозне зробити, амбіційне. І тому я сказала, що от робимо YouSpeak Forum у Львові. Можна так уточнити, віце-президентом Петра Порошенка, так? У нас є в організації певна така ієрархія, і тому я віце-президент зі зовнішніх зв'язків. Міністр закордонних справ. Іншими словами, майбутні. Ну, перетами сидить, будь ласка, друзі, бачите, які до нас заходять майбутні зірки України, і які будуть представляти нашу державу десь за кордоном. Майбутні міністри за кордони справи. Трошки детальніше розкажіть про вашу організацію, бо є люди, які знають про організацію ISEC, це є міжнародна найбільша молодіжна організація. ISEC, пам'ятаєш, карточка була? Студентська така, пластикова. Це та саме, так? Ні. Це такі студентські карти. Чи, якщо вона що в мене є, то я можу до вас прийти, ні? Розкажіть, книжку можна отримати, ні? Дивіться, ISEC насправді є найбільшою молодіжною організацією в світі. Ми представлені десь у 125 країнах світу, тому ми рахуємося найбільшою громадською організацією. А взагалі ISEC займається обмінами студентів, різними професійними, волонтерськими стажуваннями і також організацією різних таких великих масштабних і немасштабних заходів. А як розшифровується ISEC? А там він розшифровується з французькою, тому... А дивіться, там тільки студенти мають можливість по обміну поїхати? Ага, молодь в нас рахується з 18 до 30 років, тому... Єс! Тільки... До 30! Тому ви ще можете поїхати. Я ще встигаю. Все втрачено. А якщо трішечки протермінував? Термін не депортують. Але карточку ISEC колись студентські роки не отримав. Але виглядає на всі 30, так? Тобто неможливо. До 30. Добре, розкажіть трішки детальніше про цей форум. Як він буде відбуватися, скільки часу він буде тривати і де? Все починається о 10 ранку, триває до 7 вечора. Це буде за адресою Хотелівка 35А в корпусі УКУ. І там поряд є церковна семінарія, де є шикарний конференц-зал, дуже гарний. Виходить так, що ми починаємо о 10 ранку, півгодини це буде відкриття. Далі будуть 4 powerful talks, виступи 4 спікерів по 30 хвилин. Далі це буде панельна дискусія на 1 годину. Далі це буде 1 година воркшопів, 3 воркшопи одночасно. А потім це буде networking space, певні можливості для молоді. І також паралельно буде гра, у них будуть певні челенджі, які вони мають виконати під час цієї години. І завершуємо ми захід кейсами з 3 секторів, щоб вони вирішили, спробували себе в цьому. Ну, одним словом, буде цікаво. Так, я хотіла би уточнити такий момент. Ви так багато говорите про підприємництво, про бізнес. Хто буде розповідати вам на тих тренінгах? Це молодь-студенти чи це люди-професіонали, які вже працюють у цій сфері? Дивіться, там будуть представлені 3 сектори економіки: бізнес, громадський і державний сектор. Ось, наприклад, на перших Powerful Talks, це виступи відомих людей, будуть представники громадського, це є Олександра Чучко, представник державного сектору Андрій Москаленко, представники бізнесу Олексій Адамів. І далі в нас це також буде 4-м спікером Володимир Біглов.
той, що створив The Ukrainians, Радіо Сковорода. Я просто була на одному з його спікерів, спічів, і мені дуже сподобався, тому я так для себе роблю, тому найкращих. Чи є можливість ще потрапити? Квитки ще є в продажу? Так, звичайно. Тобто, але туди можу потрапити, незважаючи на мою карточку Айсі, протерміновано, я прийти, купив квиток, так. Мені вже більше, ніж 30, але я можу... Міш, не треба розповідати, я того, що тобі більше, ніж 30. Мережах, мені трошки більше, ніж 30, але трохи більше, ніж 40. Там, чи конкурс, чи якась... Треба щось зробити, і можна отримати знижку на цей квиток, чи я помиляюсь? А, у нас була Чорна п'ятниця. І ціна була дешевшою. Про неї ми якраз і говорили. Так. Але вона була так, сьогодні п'ятниця. Ну, давайте ще одну чорну п'ятницю. Для вас ми можна чорних дві хвилинки в п'ятницю на сьогодні для трьох молодих, красивих, амбітних ведучих. Можна. Можна. Ще в мене таке до вас питання. Чуєте, я тільки що знижку вибив? Я чула, дуже так професійно, бачиш, а я зразу перейшла до питання, щоб вони не передумали. Дивіться, ви організатори, ви активні молоді люди. Ви встигаєте вчитися? Звичайно, ми навіть встигаємо відвідувати пари, практично всі. Тому... Тобто ви зразу після ефіру, зразу на пари, так? І працювати ми встигаємо. І працювати встигаємо. Ну, я пам'ятаю теж, студентські часи в мене було 38 годин в добу, тому, в принципі, нормально. А які умови для того, аби потрапити до вас, до організації ISEC? Окрім того, що треба бути менше, ніж 30 років. І мати карточку. І мати карточку. Ми проводимо набір двічі в рік. Двічі в місяць. Як мережевий маркетинг. Двічі в рік. Виходить так, що ми набрали в організацію нових мемберів в середині вересня, і наступний рекрутмент буде проходити в середині березня. Тому щоб людина не так, щоб от я хочу, я вступлю, а так, щоб людина подумала, чи хоче, чи не хоче це спробувати. І в неї є два рази можливість це вступити. Є якісь вступні іспити? Тобто якісь, може, інтерв'ю, чи, скажімо, каст? Звичайно. CV треба скидати. Ну, знаєш, там, посвята, якось козаки посвящали там. Да. Тобто ви берете не всіх, тільки талановити. Ми беремо не всіх. Виходить так, що ми проводимо інтерв'ю. І ми дивимося на мотивацію людини, на те, що наскільки вона зможе віддавати організації, наскільки вона зможе працювати в організації, тому що ми зарплату не отримуємо, все від того, наскільки ти хочеш зробити певний вклад в себе або в суспільство. Тому на добровільних студентських засадах. Так. І на тому тримається добре, весь світ. Добре, давайте так, щоб більш заохочити наших телеглядачів. Я, наприклад, як студент, Колишній студент. Все ж таки потрапив у вашу організацію. Що я можу для себе отримати? Куди я можу поїхати, напевно, там Work and Travel по цій програмі, чи ще якісь інші програми? Що я можу отримати від того Айзека? Ну, взагалі є дуже багато чого можна отримати від Айзеку. Можна поїхати на волонтерські стажування у різні країни світу, країни Європи, країни Азії. Тобто, Африки можна, так? Так. Будь-яку країну. Європи, Азії, Африки? А я просто пам'ятаю, це ще зі студентських часів, я пам'ятаю, у мене одна з моїх однокурсниць поїхала, власне, по програмі Айзек, вона десь була... Чи в Кенії, чи в Нігерії, чи десь вона була в якійсь такій теж країні на волонтерських теж засадах, вона допомагала вчити дітей англійську мову. Так, це в основному такі проекти, щоб навчати англійської мови дітей. А такі варіанти є, що їдуть і не повертаються? Немає. Ні, таких нема, потрібно повернутися. Один колись був, класно сказав. А ти що, хочеш в Нігерію? Ні, в мене, до речі, направду, в ті часи, коли я ще вчився, один чоловік, мій одногрупник, ще на першому курсі, як поїхав в Англію. Так до сих пір його не бачив. До сих пір тільки висилає фотографії своїх дітей. Своїх особистих дітей. Чесно, не можу сказати, чи це було вже саме ця програма, тому що тоді, коли я навчався, якраз десь на курсі другому-третьому тільки воно почало започатковуватися. І тоді, коли ми були в організації такий профком студентів, на нас вони прийшли, так само нам розповідали, є така, і так, знаєш, так з недовірою того віднеслися. У нас тут є профком студентів свій, що ви нам тут розповідаєте, який айсик. От, але дехто все-таки ті карточки отримав і їздив на Таду, їздили в обмін студентами. Я не поїхав. А це немає ніяких карточок, забудь. Я не поїхав, мене не пустила жінка. Слухай, ну Михайло, мені так, знаєш, Михайло так розповідає, ну профком така організація. Я думаю, ти їм розказуєш, то так, якби ти розказував, що колись були касети на касети ці, магнітофони були, знаєш? Були такі часи, були організації. Там вони більше, ніж 20. Про спілки та студентів, так? А вони ще є? Ну, є студради, щось вони там роблять, я не знаю, що вони там роблять. Фактично те ж саме.
Ясно, ну слухайте, у нас є подарунок для вас. Ви просто прийшли і розказали стільки інтелектуальних речей, цікавих, розумних. Ми тут задумались про те, де наших менше, ну мені в принципі ще й в мене є ще часто, хлопців вже часу немає. Де наших менше ніж 30, та хлопці, щоб потрапити в організацію? Так, звичайно, Христинка. Наш солодкий партнер — солодка Скриня. Смакуйте з любов'ю, це для вас. Поділися, будь ласка, з Тарасом. Дякую. Добре, дякую. То що, ще раз скажіть, коли тут буде? Точно. Це буде 27 жовтня в Українському католицькому університеті. З 10 ранку? З 10 ранку. І я можу бути. Ви також можете. І Христина може збудити. І Христина також. Для нас знижку. Так, для вас знижка. Ти тільки що вигнув знижку, ти вже забув, Михайло. Як для своїх два рази дорожче. Не радість. А до речі, скільки квиток? 150 гривень. Нормально, 150 гривень, то для чого знаєш? Дорогі глядачі, якщо ви хочете почути щось нове, дізнатися щось нове, побути в гарному, правильному середовищі молоді, яка розвивається та хоче якісно впливати на зміни в суспільстві, приходьте 27 жовтня на територію Українського католицького університету. Там буде відбуватися дуже цікавий форум, який називається YouSpeak Форум Львів. У нас сьогодні у студії Яна Руденко, віце-президент компанії. Бачиш, вже представляє правильно майбутній. Майбутній міністр закордонних справ України. Віце-президент організації ISEC і у нас Тарас Пославський. А в тебе яка позиція у команді? Посада. Я займаюся організацією цього форуму і також я... Генеральний організатор проєкту. Отже, дякую, що дивитеся. Приходьте, як буде у вас час, 27 жовтня на цей цікавий форум.